Якщо ми задекларували вже рух у напрямку НАТО, то очевидно, що законопроект, який погоджений з нашими закордонними партнерами, з НАТО, зокрема, він є принципово важливим. Оскільки в даному випадку йдеться про проведення української оборонної системи до стандартів західних, до натівських стандартів. І тому, якщо тут кожна крапка і кома була вивірена і перевірена з закордонними партнерами, надзвичайно, знаєте, багато хто в парламенті вважає, що великий фахівець в сфері оборони. От я би на себе такий ризик би не брала. Тому якщо над цим документом він є пропрацьований, він є підтриманим нашими партнерами, ми задекларували, що ми хочемо вступити в НАТО, то це важливий крок для цього вступу в НАТО. І його треба робити, вивірено, правильно, прагматично, керуючись національними інтересами. Все решта – це від лукавого, це політичні ігри. Знаєте, от я вважаю, що є святе і має бути святе сфера оборони, сфера захисту країни, сфера армії має бути такою, щоб на ній було табу на політичні ігрища. Хочете зробити політичний піар, вибирайте собі любу іншу тему. Але сфера оборони, та, яка над якою працюють фахівці, які все життя в цій сфері, вона має прийматися так, як вона є погоджена, тому ми будемо підтримувати президентський законопроект.